Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Відбувається повітряна війна. Знаєте, я коли дивлюсь на вибухи, як рвуться склади з боєприпасами, склади окупантів, я починаю підозрювати, що справедливість в цьому світі, мабуть, все ж таки існує. Але водночас росіяни продовжують наносити ракетні і дронові удари по Україні, вбивають людей, калічать їх, руйнують в тому числі і цивільну інфраструктуру. І у мене є багато міркувань, чому вони це роблять, але ліпше я про це зараз запитаю у експерта Центру оборонних стратегій. З нами зараз Віктор Кивлюк. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір. Отже, так, дуже потужні удари по російським військовим об'єктам на тимчасово окупованих територіях. Водночас росіяни б'ють і по українським містам, по різним об'єктам. Ви можете оцінити характер цієї повітряної війни? Так, хто, яка сторона наносить, ну, має більш чітку концепцію, так, і наносить ворогу більше шкоди такими ударами з повітря? Загалом це дві різні війни. Українська сторона завдає ударів по військових об'єктах, існування котрих знижує загальний бойовий потенціал противника. Противник веде проти нас психологічну та економічну війну, руйнуючи об'єкти інфраструктури, насамперед портовий з перевалки зерна, бо ми не взяли їх гратися в зерновий коридор цього року, і вони намагаються зруйнувати все, через що можливий експорт сільськогосподарської продукції з України в світ. От в цьому полягає принципова різниця. А ми з вами бачимо відновлення риторики попередньої. Це коли у росіян було свято, після того, коли вони влучали в цивільні об'єкти і влучали в об'єкти енергетичної інфраструктури. От зараз, після останніх повітряних нальотів, відбувається щось подібне. Це свято на російських телеканалах. І вони відновили цю риторику, що потрібно залишити без електрики, без всіх надбань цивілізації, одним словом. Вони справді роблять на це ставку і думають, що таким чином вони зможуть зламати Україну? Вони перебувають від самого початку вторгнення в полоні хибної парадигми, що Україну взяла в заручники націоналістична хунта. Народ страждає і шукає першого ліпшого випадку, щоб цієї хунти позбутися. Вони твердо впевнені в тому, що розгойдування ситуації всередині держави призведе до вибуху народного гніву, котрий змете правлячий режим. Вони абсолютно не розуміють, що Україна єдина як ніколи і готова битися до повного знищення Російської Федерації як нашого ворога. От в це вони повірити не можуть, тому шукають різні виправдання своїм абсолютно, я би сказав, антигуманним вчинкам, порушують системно і звичаї війни, і правила поводження з полоненими, і по відношенню до цивільного населення. Тобто там такий чудовий букет для трибуналу в Газі назбирався вже зараз. А про що це свідчить? У росіян не працює розвідка і аналітика, чи вони бояться своєму диктатору розповідати про реальний стан речей? Аналітика має сенс в тому випадку, коли хтось результатами цієї аналітики користується. Коли вимальовують аналітики картину, яка абсолютно розбігається з картиною, яку малює пропаганда, то перемагає пропаганда. Ніхто не піде розстроювати вождя, розповідаючи про те, що реальність абсолютно не така, як та, про яку розповідають Пісковська-Нишенкова. Тому противник намагається хоч чогось досягти, хоч якимись ударами, якимись іншими способами, щоб було про що розповідати саме пропагандистам. Все це ніяк не наближає їх успіх, ні стратегічний, ні оперативний, ні тактичний. Тобто спроба зробити красивий вираз обличчя при поганій грі. Так,
Так, ну те, що вони не орієнтуються в тому, що насправді відбувається в Україні, впливає, власне кажучи, на характер дій проти України. Ви знаєте, мене вразила реакція одеситів. Я, до речі, нещодавно це в ефірі обговорював з Зоєю Бузаджі, що коли росіяни пошкодили готель, то реакція багатьох одеситів була, це була психологічно захисна реакція. В тому плані, що а нам цей готель і не подобався, він нам і не потрібен. Це хибна реакція, безумовно. Ми про це з Зоєю говорили, що все, що наше, москалям не можна віддавати. Ми самі розберемося, який готель де має стояти. Але це була така психологічна захисна реакція, мовляв, а нам цей готель і не потрібен був, так? Але з іншого боку, зараз те, що відбувається на фронті. А що ми бачимо? Який характер бойових дій, якщо проаналізувати наш східний фланг? Наш східний фланг. І чи можемо ми робити висновки стосовно, ну тепер вже можна сказати, такої справжньої епопеї битви за Андріївку та Кліщіївку? Якісь висновки стосовно того, в якому стані перебуває російська армія, наскільки вони перегрупувалися і наскільки вони змінили свою тактику? Ну, якщо дуже коротенько, то звільнення Кліщіївки і Андріївки погіршило загальні перспективи утримання противником Бахмуту в цілому. Бо під вогневим контролем оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця опинилися всі комунікації, по яких цей гарнізон постачався. Питання, коли вони складуть зброю, питання часу. Єдина дорога, по котрій вони можуть з ризиком для життя постачатися, це дорога з Бахмуту на Покровське. Хоча ми здатні обстрілювати будь-що, що тою дорогою рухається. Що стосується загальних перспектив, противник на сьогодні ніяк не може відреагувати на зміни обстановки, адже не розполагає потрібною кількістю ресурсів для цього. В нього немає оперативних резервів, і якось покращити ситуацію можна лише закидаючи в топку боїв наявні військові частини, які і так ведуть якісь бойові дії. Тобто противник почав пожирати сам себе. А і стосовно того, що противник не має, ворог не має оперативних ресурсів. Те, що зараз роблять на Росії, продовжуючи таку повзучу мобілізацію, оголошуючи цифри, якими вони хочуть домобілізувати свою армію, так впливає на цю ситуацію? Ну, по-перше, ніякої повзучої, прихованої чи якоїсь іншої мобілізації в Російській Федерації зараз не відбувається. Триває плановий процес вірбовки на військову службу за контрактом. Це у них виходить досить непогано, але як тільки людина підписала контракт, починається погане. Кого людей, котрі можуть навчати поповнення, обмаль, бо більшість інструкторів з навчальних центрів опинилися на фронті і вже загинула. Другий момент – екіпіровка. На всіх не вистачає. Все частіше ми бачимо повідомлення, що на трупах, на полонених екіпіровка, яка має маркування іранське, відповідно, свого не вистачає. От. І от це от вербування контрактників дозволяє підтримувати на мінімально прийнятному рівні загальну укомплектованість військ, які вже ведуть бойові дії. Для того, щоб сформувати нові військові частини, противнику треба докласти зовсім інших зусиль. Вони намагалися до кінця року сформувати дві нові резервні армії, але вже змушені обидві ввести в операцію. 25-го з Далекого Сходу перекинуто на Куп'янське-Ліманські напрямки. Поступово війська, які укомплектовані десь на 50% озброєнням військовою технікою, ну і приблизно на 75-80 особовим складом, заходять на позиції. Їх готовність мала бути досягнена, за оцінками генерала Буданова, на початку грудня цього року, а у нас зараз вересень. Тобто вони ще й не навчені. І так само сформована в Ставропольському краї 18-та армія поступово розгортається в Херсонській області. Все це робиться з єдиною метою – забрати звідти навчені, досвідчені війська, які зазнали втрат в попередніх боях,
дещо їх поповнити, доукомплектувати і перекинути на проблемні ділянки, насамперед, це Запорізький напрямок, ну і частково нас слід думати Бахмут. Якість цієї 18-ї армії ми можемо оцінити? Генерал Буданов оцінив. Укомплектована наполовину, забезпечена ще гірше. Тому назва армія, так, факт, назва красива, але всередині це більше звук, ніж фізичне наповнення ресурсами. Ви сказали, що коли на Росії людина підписує контракт з Міністерством оборони, починається погане. Я взагалі думаю, що у них погане починається, коли людина народжується на Росії. Скажіть, будь ласка, мобілізація з окупованих територій загрожує українським громадянам? Тому що раніше ось ці захоплені нещодавно українські території росіяни не чіпали. Ну, тобто вони мобілізовували з тих територій, які було раніше окуповано, ще починаючи з 2014 року. Але я бачу інформацію, що ця ситуація може змінитися, тому що їм потрібно поповнювати особовий склад. Українським громадянам, крім як російські в'язниці, на окупованих територіях нічого не заважає. А ось люди, які отримали російські паспорта, формально стають громадянами Російської Федерації і можуть бути призвані до лав Збройних сил. Ми вже це побачили на Донбасі. Коли повиловлювали всіх, кого можна, зустріти чоловіка віком від 18 до 60 років, люди кажуть, досить важко. Зараз та сама ситуація матиме місце на Запоріжжі. На Запоріжжі. Водночас ви згадали Куп'янсько-Лиманський напрямок, і росіяни намагаються відтягнути українські сили на цей напрямок. А вас тривожить оце зосередження російських сил, яке зараз там концентрується? Воно давним-давно там сконцентрувалося. Спробували розпочати наступальну операцію, в них з цього мало що вийшло. Але їх ідеї вийти на узбережжя річки Оскіл, повернути під контроль Куп'янськ, повернути під контроль Лиман, їх не попускає. Питання, раніше чи пізніше вони це розпочнуть, але зараз відбувається процес заміни 41-ї загальновійськової армії, котра зазнала значних втрат от в цих от безтолкових атаках на передній край сил оборони. Її виводять і заміняють на доставлених з Далекого Сходу 25-ту армію. З далекого... Відімо, слідується кінця цього перегрупування. А ви згадали про те, що росіяни використовують амуніцію з іранською маркіровкою. Водночас ми з вами бачили інформацію про те, що іранці модернізували свої шахеди, там змінили двигуни. Наскільки це глибинна модернізація, так? І які ресурси можуть росіяни залучити от в такій співпраці? Після революції 78-го року Іран опинився під санкціями і не зміг більше експлуатувати американські винищувачі F-4, котрі у них були на озброєнні в військово-повітряних силах. І це спонукало Іран розвивати безпілотні програми. Тому люди, котрі займаються 45 років цією серйозною працею, в умовах санкцій досягли неабияких результатів. Модернізація шахеда 131, шахед 136 не є якоюсь такою корінною переробкою, бо заміна двигуна, в принципі, відкриває певні перспективи, але не може вважатися глибокою модернізацією. На діяльність виробників безпілотних систем іранських слід дивитися уважно. Їм є чого запропонувати світу. Що стосується результатів співпраці з Російською Федерацією, Російська Федерація, по-перше, розгорнула в економічній зоні Єлабуга виробництво безпілотних систем, куди Іран мав подати компоненти. Якщо я не помиляюся, для зборки одного літального апарата потрібно 136 компонентів, з котрих Росія виробляє близько 20. Тобто все інше ще треба десь взяти і якось привезти.
Зараз відбувається цікава ситуація в Удмуртії, коли в Ижевську відчужуються торгово-розважальні центри, в котрих розгортається виробництво безпілотних літальних апаратів. Не іранських, інших. Але сам факт цікавий, адже противник усвідомлює, що безпілотна війна відкриває певні перспективи. І докладає значних зусиль, зокрема, і планує мати 1 мільйон операторів БПЛА шляхом залучення до спеціфічної підготовки операторів студентів університетів. І така робота вже розпочалася. Тому сказати, що Іран може надати якусь вирішальну допомогу нашому противнику, і це змінить ситуацію на фронті, не можна. Ірану самому кінці з кінцями звести. Але певним чином російський потенціал від цієї співпраці буде зростати. Українська сторона звернулась до наших партнерів, передовсім західних партнерів, із демонстрацією того, що комплектуючи з цивілізованих країн, на жаль, потрапляють в тому числі і до підсанкційного Ірану і використовуються в тому числі і у виробництві іранських дронів. Як ви вважаєте, в принципі, урядовими рішеннями можна вплинути на цю ситуацію? Чи це така кооперація, яка, ну, насправді, яку дуже важко спинити навіть санкціями? Друге, це вкрай важко зупинити, якщо взагалі можливо. Простенький приклад – гідромотоцикл. Люди ганяють по морю, отримують задоволення. На мотоциклі стоїть двигун Rotax або Limbach. Іран покупає свободно ці гідромотоцикли, бо вони не підсанкційний товар. Далі з них демонтуються двигуни, ставляться на безпілотні системи. Виробник гідромотоциклів може знати, Іран вже придумав їх двигун поставити, чи ще ні? Це неможливо предугадати. Інший варіант, приватна особа там, з якоїсь умовної Мексики, закупляє для свого бізнесу мікрочіпи, радіоелектроніку, ще там щось, умовно кажучи, для виробництва пральних машин чи посудомийних. Після цього через 8 перепродаж воно все опиняється в країні, яка офіційно напряму цього придбати не може. Але має 2 чемодани мікрочіпів. Яким чином цьому запобігати? Зупинити виробництво мікрочіпів? Заборонити експорт, повернути тотальний контроль за усім. Так, звичайно, прямих поставок немає і не буде, але опустіть якийсь занавіс, який на 100% убезпечить від потрапляння тих самих швейцарських автопілотів в російські безпілотники. Нереальна задача, здається мені. Хоча навіть ускладнення цих ланцюжків, та воно теж впливає, негативно впливає на процес виробництва. І останній пакет санкцій був спрямований саме на те, щоб припинити сірі схеми, обхідні різні моменти і попередити от таких от посередників, що за ними слідкують і кого поймають, мало не буде. Мало не буде, так. Це вже попередження. Ми з вами перейдемо зараз на південь. Бригадний генерал, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський повідомив, що на цьому напрямку варто чекати на добрі новини та нові результати контрнаступу Збройних сил України. Дослівно, «Таврійський напрямок. Будуть гарні новини». В вашому розумінні, що може бути такими гарними новинами? Насамперед, там відбувається не контрнаступ, а наступ в класичному канонічному розумінні цього терміну. Ми там взламуємо завчасно підготовлену оборону. Тому це не контрнаступ. Є принципові наукові відмінності, які нашим слухачам, мабуть, що і не цікаві. Але розібратися в термінології потрібно, тому що насправді панує певний хаос, так? Хтось говорить наступ, хтось говорить контрнаступ, тому тут якби розібратися в цьому все ж таки варто. Ну, якщо дуже просто і дуже загально, наступ, коли одна сторона наступає на оборону іншої сторони. Контрнаступ – це коли одна сторона наступає на противника, котрий перед тим наступав на неї.
Різниця в тому, що оперативна побудова для наступу і оперативна побудова для оборони відрізняються. В наступі ніхто не будує інженерних якихось оборонних ліній, має досить щільну побудову, бо потрібно нанести сильний удар. Набагато ближче до переднього краю розташовується артилерія, протиповітряна оборона, підтягуються пункти управління, логістика. В обороні все набагато більш розосереджено, замасковано. Всі готові, наставили мінних полів, і відбувається те, що у нас зараз відбувається на Таврійському напрямку. В чому можуть полягати добрі вісті від генерала Тарнавського? Він, звісно, заінтригував майже всіх. З того, що я бачу на карті, ми можемо очікувати прориву в напрямку Токмака. Питання, а чи потрібно нам прориватися на Токмак, котрий перетворений на укріплений район, не знаю. Можливо, генерал Тарнавський має добрий план на цей випадок. Можливо, так, сподіваємося. Ну, а це ще ж і мистецтво війни. І якщо ми вже зовсім пішли на південь, а на вашу думку, наскільки некомфортно зараз окупантам на території окупованого Криму після дуже вдалих ударів по російській військовій інфраструктурі і по російським військовим об'єктам? Сили оборони пробили диру в протиповітряній обороні противника, по-перше, обнулівши експортний потенціал зенітно-ракетного комплексу С-400. Двічі, так? По-друге, системно. з різними засобами, але потенційні покупці бачать, що не стоїть це вкладати кошти. По-друге, те, що там розповідали нам 8 років, що в Крим не пролетить навіть воробушок непоміченим, не тільки горобчик туди пролетів, ми тут днями все спостерігали. Відповідно, пробивши це вікно, туди може залітати будь-що, тим більше розумні крилаті ракети, отримані від союзників, дозволяють нам, надають певні перспективи. Відповідно, об'єкти інфраструктури, аеродроми базування авіації, з отриманням від Сполучених Штатів ракет «Атакмс» з касетними бойовими частинами, всі літальні апарати на всіх аеродромах Криму під загрозою. Тобто противник втрачає залишки переваги у повітрі – раз. Поступово буде позбавлений протиповітряної оборони – це два. З логістикою і системою управління стає все гірше і гірше. Чорноморський флот втратив основний командний пункт, запасний командний пункт, вузол зв'язку, штаб логістики флоту і підводний човен. Тут, як прямо в анекдоті, підводний човен в степах України загинув в протиповітряному бою. Прямо творимо ми неймовірне. Мрії здійснюються, справді, так? Знаєте, тут дехто натякає на те, що «Атакамс» росіяни скоро відчують на власній шкірі. Ви з цим погоджуєтеся? Безумовно, так. Тобто ось вже, не там колись, через півроку, а ось буквально вже зараз. Мені так здається, що пробні постріли вже зроблені. Ось, власне. Це цікаво було від вас почути. Ну, а пробні постріли, як не крути, вони ж точні. Ніхто ж не буде стріляти просто так. Це залежить від модифікації ракети. Якщо мова йде про ракети останніх 2 десятиліть, то відхилення від точки прицілювання не менше, ніж половина ракет, складає від 3 до 10 метрів. Коли вам прилітає 225 кілограм тротилу і падає в 3 метрах від вас, мабуть, що це останній день. Вибачте, невеличке уточнення. Прилітає не нам, а прилітає їм. Так, це важливо. І це справді гарна новина. Дякую. Віктор Ківлюк, експерт Центру оборонних стратегій, з нами був на зв'язку. Нам, звісно, теж прилітає від росіян. Я мав на увазі, що настільки точно, наскільки це можуть робити ракети «Атакамс», якими керують українські збройні сили. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.